Ви знаєте, сьогодні ми знову своїм проєктом, який був у нас рік тому. Рік тому ми, нас охопила хвиля позитивних емоцій дітей. Бажань ще раз прийняти участь у такому ж проєкті. Проєкті, який допомагає здійснити мрії. І ви знаєте, колись у великого композитора запитали, а ваші батьки, вони мають музичну освіту? На що він відповів? Ви знаєте, батько дуже гарно грає на віолончелі, а матуся дуже уважно його слухає. Отже, у нас сьогодні є вдячна публіка і є маленькі зірочки. Слухаємо. Кожен з нас, дорослих, хто сьогодні в цьому залі, він намагається бути якомога ефективнішим в будь-якому середовищі. І іноді зустрічі в нашому житті, якісь випробування, якась неймовірна праця, важка для нас праця, дає розуміння лише одного простого поняття, що ми можемо набагато ефективніше справлятися з тою чи іншою роботою, яка у нас трапляється, з тою чи іншою подією. І, власне, здібності кожного з нас, вони в 10 разів, 20 разів більше, ніж те, що ми сприймаємо за норму кожного дня. І, власне, якби кожен з нас кожну хвилинку думав про те, як краще це зробити, світ однозначно був би кращим. І я дуже-дуже хочу подякувати першій леді нашої країни, пані Марині Порошенко, за те, що вона згадала. І, власне, це вже стала така добра-добра традиція. Традиція, от мені дуже подобається цей вислів, традиції, що єднають. Тому що минулого року дуже багато дітей, коли ми робили спільну світлину, для них було це дуже важливо.
коли Сергій Іванович подарував квіти, коли вийшли представники влади, коли вийшла пані Марина, коли ми зробили спільну світлину, і ми ще рік бачили цих діток, які питали, коли наступний мюзикем. Я би хотіла на два слова запросити пані Марину до нас, бо маю... Зустріла таку людину, яка змінила моє життя. І це мій чоловік Петро Олексійович Порошенко. Я дуже вдячна, що ви мене запросили на таке чудове свято, свято музики, свято таланту наших українських дітей. І я хочу привітати сьогодні, дорогі друзі, добрий вечір. Я неймовірно щаслива, що сьогодні тут, в Житомирі, я разом з вами присутня на гала-концерті музично-освітнього проєкту Music Camp International. Це унікальна можливість дітям, які не мають музичної освіти, за декілька днів навчитися співати і грати на різних інструментах. І дуже важливо, що саме така традиція чудова, вона стала вже для нас звичною, вона повторюється із року в рік. І вже понад 15 тисяч дітей з різних куточків України взяли участь в проєкті. А це означає, що з'явилася унікальна можливість відкрити безліч нових юних талантів. І я вдячна всім, хто долучився до цього проєкту. І особисті слова вдячності ідейному натхненнику проєкту Music Camp International пані Констанції. Яка з великим задоволенням ділиться теплом свого серця нашими українськими дітьми. І я впевнена, що наші юні таланти сьогодні подарують нам безліч позитивних емоцій і незабутніх вражень. Гарного вам вечора, дорогі друзі!
to be back in Житомир. Маємо честь повернутися до Житомира вдруге. If you take the children that played an instrument for the first time last year when we were here, and this year that we've come, we have almost 90% of these children playing an instrument for the first time in Music Camp International. Враховуючи, що кількість діток, які повернулися з минулорічного кемпу і стали вивчати нові інструменти, в нас сьогодні 90% дітей, які вперше навчилися грати на тих інструментах, на яких вони грали. And even though that is tremendously, yes, extraordinary, our goal is not to make professional musicians, but to develop compassionate, responsible citizens. Ми не маємо на меті за 5 днів зробити з дітей професійних музикантів, але хочемо допомогти їм вирости відповідальними та співчутливими громадянами. We believe passionately that all children are talented. Ми абсолютно повністю переконані в тому, що кожна дитина талановита. And we have come today to let these children demonstrate the amazing talent they have discovered inside. І ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб продемонструвати, що в кожної з цих дітей всередині є надзвичайний талант. They will sing several different styles of music. Діти заспівають сім різних напрямків музики. The piece that you just heard was by Franz Josef Haydn from his oratorio The Creation. Твір, який ви тільки що почули, це з ораторії Гайдна «Сотворення». The next piece they will sing is a combination of Latin and English. Наступний твір вони виконають, і він буде комбінацією латини та англійської. Ея, ея, we will sing for joy. Following that, they will do a spiritual Let My People Go. Після цього твору вони виконають spiritual Let My People Go. Hey, yeah, we will see.
The next two songs the children will sing are specifically children's songs. Наступні два твори, які виконають діти, вони були написані для дітей. But they're about things that music camp is passionate about. В цих піснях йдеться про ті цінності, які ми дуже шановуємо в мюзик-кемпі. The first one is about inspiring children to set high goals and then work hard to achieve them. Перші пісні йдеться про те, як ставити перед собою амбітні цілі та напружено працювати заради їх досягнення. And many times in life, when we set a really high goal, it looks at us like a huge mountain. Деколи, коли ми собі ставимо якусь дуже високу ціль, вона виглядає як дуже-дуже велика гора. And we can't climb it all at once, but a little at a time. І ми не можемо одразу на неї забратися, але маленькими кроками ми її подолаємо. And so this is a folk song that says, gonna build a mountain from a little hill. І це пісні йдеться про те, як ми забираємося на велику гору, долаючи її потроху. The second song is a song that children from Ukraine sang for the Council of Europe that says we sing for the children who don't hear, who don't see, who don't have a voice. Наступний твір діти українські виконували в свій час перед Європейською Радою. І в цій пісні йдеться про те, що ми співаємо за тих дітей, в яких немає голосу, які не бачать, в яких нема вибору. Our opportunity is to give them a voice, to let them see through the eyes of their heart and hear through their feelings. Це наша можливість. Ми можемо дати їм можливість заспівати нашим голосом, подивитися на світ через наші серця та почути через свої почуття. It is called We Sing for the Children. Назва пісні перекладається, що ми співаємо за дітей. Thank you.
one of those people that believe passionately that children can be profound teachers if we listen to them. Я абсолютно переконана, що для дорослих діти можуть стати вчителями, але за умови, що ми прислуховуємось до них. The next song was composed for a 10-year-old girl by her uncle. Наступний твір був написаний для 10-річної дівчинки, її дядьком. This was a young lady who wanted to change her world. Ця дівчинка хотіла змінити світ. And she believed she could. І вона вірила, що вона зможе це зробити. And I believe these children have the potential to make a better world and a better country for Ukraine. Я вірю, що ці діти на сцені можуть зробити цей світ кращим і нашу країну кращим. Вони – це ті таланти, які розвинуться в майбутньому. This young lady sang a prayer for heads of state all over the world. Ця маленька дівчинка, 10-річна, вона промовляє молитву за те, щоб світ став кращим. It is a prayer for an end of war, an end of hunger, an end of poverty, an end of discrimination, and the beginning of love and compassion. Вона молиться за те, щоб закінчилася війна, щоб голодні були нагодовані, щоб закінчилася дискримінація, щоб настав мир та любов у всьому світі. We are honored today to be joined by one of the fine, fine voices from Zhytomyr. Сьогодні ми маємо велику честь. До нас приєднається один найкращих голосів з Житомира. Dasha will tell you about our special guest. До нас завітала пані Галина Добуш, лауреат міжнародних премій та випускниця Національної Одеської музичної академії. Together, Galina and the children will sing "To Believe" by Matthew Evanko. Разом пані Галина та діти заспівають для вас пісню "Вірити", написану Метью Іванко. Thank you.
ще щось додавати. Мені здається, що сьогодні в нашому проєкті ми дали можливість діткам приміряти крила. І знаєте, я дуже вдячна, що в цьому проєкті відчувається синергія, коли громада, коли бізнес, коли влада об'єднуються і виходять такі проєкти. Я дуже хочу подякувати, що ви допомогли нам. Це я звертаюся і до Ігоря Петровича, і до пана Сергія. Це дуже важливі проєкти. Вони важливі в першу чергу для вас. Тому що це наші діти, вони мають тут залишитися, вони мають бути щасливими. Я вам дуже дякую. Я дуже дякую нашій Констанції. Я не знаю, де ця тендітна жінка бере сили, щоб вже в грудні, коли я зустрічаюся з нею, вона вже має розписаний рік. Вона має вже куплені квітки на цей рік. І стільки сил перелетіти з Америки сюди, до Румунії, до України. І стільки любові віддавати дітям. Я впевнена, що кожен з цих дітей, він запам'ятає цю зустріч назавжди. Тому що це якраз той, ну, той позитив, який ми беремо в свою скарбничку і йдемо з ними по життю. І Тетянка колись сказала, що коли ти береш, ти наповнюєш руки, коли ти даєш, ти наповнюєш серце. І, власне, я вам просто хочу подякувати неймовірно і хочу запросити вас і всіх наших педагогів на сцену. Особливо в своєму баченні і саме головне, особливо для всієї країни. Для цього всі повинні випрацювати на центральному рівні, на місцевому рівні, повинні долучатися як громадськість, але саме головне, ми повинні берегти країну. Наші діти повинні її розвивати. І ми вам дуже дякуємо, діти, за те, що ви прийняли участь в цьому проєкті.
Давайте поаплодуємо, бо дітки наші того варті. Вони неймовірно сьогодні співали для нас. І я дякую вам, що ви прийшли і підтримали наш проєкт. Прийшла, який власний керівник запросив весь клас і при всьому класі вручив цей сертифікат, щоб показати, що в цей час, коли відпочивала вся школа, хтось дуже важко працював. Він просто не чув, що йому завдання поставили. Обіцяю. Все? Я хочу... Наперед подякувати організаторам, пані Констанці, пані Людмилі, за те свято, яке в нас сьогодні влаштувало, за ту енергію, за це море емоцій. Я знаю, що в 5 днів, поки відбувався Music Camp, це пройшла така маленька трансформація свідомості цих дітей. Вони вже ніколи не будуть такими, як були до того. Дякую вам всім, всім дітям вам. Я хочу, щоб ми зробили маленькі коридори, і діти пройдуть під ваші оплески, спустяться по лобавичку. По сходинках, одна половина сюди, діти, друга сюди. І вони отримають на виході подарунки і ваші щирі оплески. Всім спасибі. Thank you.